За добу, що минула, українські воїни ліквідували понад 800 вояків російської армії, а ще збили ворожий літак та знищили 6 танків. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 20 лютого маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 143 тисячі 680 окупантів. Ворог втратив 3 316 танків і 6 553 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2 334 одиниці. Наші воїни відмінусували 471 одиницю реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 243 одиниці. Наші захисники приземлили 299 ворожих літаків та 287 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5209 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2018 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 225 одиниць. Дані уточнюються.